Роботи по самі вуха, каже інженер Вінницької транспортної компанії Юрій Гвіздовський. Адже переобладнати кузов автобуса для тролейбуса – справа непроста. На один іде майже кілометр електрокабелю. Прокладаємо провода нові. Ті, які нам з кузова, скажімо, не підходять по конструкції, так як ми його доробляємо. Ми витягуємо старі, прокладаємо нові, ті, які згідно схеми електричної. Днями транспортники отримали два кузови. З них зроблять вінлайни. Все роблять самотужки. Як приклад, ось ця рама – одне з ноу-хау компанії. На неї будуть кріпитись струмоприймачі та система керування майбутнім тролейбусом. Ми виносимо на кришу електрообладнання, і щоб ці ящики не стояли, грубо говоря, посеред криші. Ми їх закриваємо такими болтами, і воно де обтікаємося, як на фурах. В салоні машини майже нічого не мінятимуть. Єдине, встановлять зарядку для гаджетів та облаштують зону для людей з інвалідністю. Ми додаємо місце для інвалідних колясок і ще одне додаткове місце для супроводжуючого. Воно відкидне, щоб хто супроводжує інваліда, щоб міг посісти рядом. Вдосконалять і заводську сигналізацію. Робимо так, щоб водій бачив, на яких дверях пасажир хоче вийти. Тому що у виробника було як? Нажав на кнопку, і водій не бачив, на які двері. Було все загальна кнопка була на всі двері. Електромеханік Микола Василюк у компанії працює 3 роки. Каже, й гадки не мав, які кулібіни тут працюють. Я ніяк не міг подумати, що Вінниця і депо конкретно може рішати такі проблеми. Оказується, все в наших силах. Коли тролейбус їде і воно все гарно, люди дивляться і довольні, то нам радісно. Робити власні тролейбуси з автономним ходом транспортна компанія почала в 2019-му, аби забезпечити сполученням віддалені райони міста. Настало питання, чи будувати тролейбусну лінію, тягнути, але тролейбусна лінія – це не тільки контактний провід, це і підстанції, це і опори, це і спідчастини. Ну, це великий комплекс, скажімо, затрат для того, щоб пустити рух тролейбуса там, де немає контактної мережі. Тому було вирішено питання сьогодні зробити тролейбуси з автономним ходом. Тож торік з конвейера компанії зійшли 2 тролейбуси з автономним ходом. Вони можуть опустити роги та проїхати без контакту з дротами 20 кілометрів, тож їздять до Гнівенського та Немирівського шосе. Бувають навіть випадки, що немає напруги, або обрив десь контактні мережі, або ще якісь затори, ДТП і так далі. Тролейбус може об'їхати і курсувати по маршруту, доставляти пасажирів на, як говориться, на місце призначення. До кінця травня транспортники обіцяють 2 вінлайни зібрати, пофарбують їх у брендовий колір, після чого новоспечені тролейбуси пройдуть обкатку містом. Десь в травні місці ми отримаємо ще один кузов, можливо, 2, ну, в залежності від того, як буде поставка. Я думаю, що до кінця літа ми зробимо всі ці 5 тролейбусів. А у планах транспортників ще й придбання 10 автобусів на газу. Є багато зараз у нас на наших маршрутах, багато нарікань, що великі проміжки між рейсами, тому сьогодні потрібно десь додати. В зв'язку з тим, що приєднались до нас інші населені пункти, приходиться також туди додати якийсь транспорт. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».